Траса Київ-Черкаси, ділянка у селі Софіївка. Тут завжди зупиняються попутні, аби перепочити та пообідати. Кав'ярень та кіосків із різноманітними стравами на придорожньому ринку чимало, але один із них особливий. Добрий день. Добрий день. Добрий день. У цій невеличкій їдальні господарюють пані Олена та пані Надія. В їдальні немає постійного меню та, головне, цінників. Страви на смак кухарів і абсолютно безкоштовні. Головні відвідувачі їдальні – бійці Збройних сил. Саме для них на невеличких електроплитках від самого ранку жінки готують смачний домашній обід. Ми приходимо на 6:30. Ну, буває таке, що до часу я коло плити я не відходжу, тому що те треба перекип'ятити, те треба підготувати, те роздав опять готуєш. Особливо це в нас манники улітаються на ура, нас дуже люблять їх військові. Безкоштовну їдальню для військових жителі Софіївки відкрили ще на початку березня у приміщенні непрацюючої аптеки. Щось готували на місці, щось приносили з дому. Коли про їдальню ще мало хто знав, то бійців волонтерам доводилось зазивати на обід ледь не з траси. Тепер жінки пишаються. Смачна домашня кухня зробила їм рекламу. Дивіться, скільки м'яса, квасоля, м'ясо. Продукти для страв збирали всім селом, допомагали і місцеві підприємці. Пані Надія відповідає в їдальні за випічку. Її вона готує вдома, адже пішкою поки заклад не розжився. Жінка порахувала, що від початку російського вторгнення вже зліпила майже 30 000 пиріжків. Каже, найважче працювалось у березні-квітні, коли годувати доводилось не лише військових, а й біженців. Переселенці дуже багато, як тікали люди з Чернігова. Ми їх машинами везли, ми сюди їх забирали, вони хоч чаю попити. Сюди, до Софіївки, вони їхали, вони боялися, що їх вже тут не бомбили, що їх будуть бомбити. Та й зараз чекати на відвідувачів довго не доводиться. Про їдальню військові знають, тому заїжджають сюди завжди. Дівчата все смачно готують. Та як вдома, ти приїжджаєш, вони так і пишуть, що та як вдома. Ми їм за це дуже дякуємо, дякуємо, дівчатки. Зараз із продуктами для обідів стало значно складніше, тому їдальня певний час працювала через день. Але підтримати волонтерів вирішила місцева військова адміністрація. Все, аби тільки безкоштовна їдальня і надалі працювала. В них завжди людно, в них завжди військовослужбовці, в них завжди навіть прості звичайні громадяни, які вони їм не відмовляють. Це перша страва, це друга страва, це завжди чай, це завжди кава. Ми їх підтримуємо, останнім часом даємо їм борошно і даємо їм, наприклад, якусь фруктову або солодку начинку. Поки їдальня тримається лише на ентузіазмі трьох жінок, які і готують, і прибирають, і навіть на закупки їздять. Як би важко не було, волонтерки кажуть, сил в них вистачить аж до самої перемоги. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.